i pojihał do Kosowa, paszport wyrobiecie. Daj zajszął u sklep żelizny, szo sobie kupiecie. Oj, po czemu was erwaga, oj, po czemu cwiekie? Taj po czemu odziewnecy, taj ty maglewnecy. Oj, po czemu was erwaga, oj, po czemu, czemu? Скажіт мені, люди добрі, бо кваплю додому. Ой, по чому вас ровера, ой, по чому цвіки? Ой, по чому тоді гачі, он тоді великі? Чекальне автобус чекаю, як і твойко причепивши, каже, я вас знаю. Іді твойку геть додому, та найваш як трафить. Вонди їде кум на фєрі, я поїхав в хаті. Ой, по чому вас ірвага, ой, по чому, чому? Ой, скажіть ми, люди добрі, бо квап'ю додому. Ой, по чому вас ровера, ой, по чому свєкє? Ой, по чому тоті гаджі, он тоті великі? Ой, по чому тут?